Вітаю глядачів. Сьогодні подивимося ось таку модельку від виробника Mini Champs. Це дилерське виконання. Ось запакований в такій коробочці. У нас моделька Ford Transit з подвійною кабіною. Так він гарно запакований. Така пінопластова коробка всередині ще є. Зараз ми виймемо її, подивимось. Ford Transit – це серія вантажних фургонів, мікроавтобусів, шасі та бортових автомобілів, які випускалися компанією Ford Motors Company в Європі. Ось такий він гарний пінопластовій коробці, і ще пластикова така вставка. Його треба так виймати. Транзит став чи не найпопулярнішим легким комерційним авто протягом 40 років. З 1965 року було випущено більше 6 мільйонів авто. В нас моделька, якщо я не помиляюсь, шостого покоління. Їх зараз вже є 7, а можливо і більше. Це покоління випускалося з 2000 до 2006 року. Така цікава моделька. Я її як побачив, вона мені дуже сподобалась. Зразу її придбав я в магазині. Посилання на той магазин буде внизу під відео. Ось така гарна моделька. Вона металева вся, навіть рама металева. Це така металева, гарна моделька. Гарно зроблені фари окремою деталькою, дзеркала, вгорі антена і габаритні ліхтарики. Ось салон весь сірий. Сидіння, панель приладів, кермо, все сіре. Але панель приладів пророблена. Досить гарно пророблена і профарбовані прилади є. Тут їх так погано видно, але вони там є. Я постараюсь їх сфотографувати, можливо, мені вийде. Ось дуже гарно зроблено. Колісні диски з прорізами. Гарні. Фари так гарно зроблені, профарбовані повороти. Тут є напис Транзит. Стопи окремими детальками. Є розділені сектори поворотів, заднього ходу, стопів. Тут габарити, але вони профарбовані на кузові знизу. Ось такий гарний в нас Ford Transit. Знизу давайте подивимось. Ось знизу гарно пророблена передня підвіска, картер двигуна видно. Це все металеве. Все оце синім кольором, це все метал. Окремою деталькою глушник зроблений. В виході є отвір глушника. Гарно пророблений. Тут захисні дуги з боків. Знизу запасне колесо є ось тут. Видно, гарно задні місця, ресори, окремі детальки все це зроблене. Так, тут є напис на кузові Ford Transit, тут Mini Champs. Гарно зроблена моделька, зроблена в Китаї написано. Ось дуже така гарна моделька. Давайте її подивимось ближче.
Сьогодні у нас на огляді була моделька Ford Transit з подвійною кабіною від виробника Mini Champs. До зустрічі!